У Росії спалахнула потужна пожежа біля заводу КАМАЗ. Загоряння сталося у Набережних Челнах у Татарстані. Там горить цех головного заводу КАМАЗ. Як повідомляється, це головний постачальник автомобільної техніки для російської армії. За інформацією МНС Російської Федерації, там нібито відбулося загоряння сміття. Тим часом російські пабліки пишуть про удар ракетами атакам по системам ППО на мисі Тарханкунд в окупованому Криму. Крім цього, телеграм-канали пишуть про потужний вибух в Джанкої і Джанкойському районі. Там начебто пролунало більше 10 вибухів. Нагадаю, ніч на суботу стала вибуховою для військового аеродрому Кущевська, а також для Ільського та Слов'янського нафтопереробних заводів в Краснодарському краї Росії. В атаці на військовий аеродром Служба безпеки підтримала сили оборони і діяла спільно з ними. Там розміщувалися десятки військових літаків, радіолокаційні станції та засоби РЕБ. Окрім того, дрони СБУ ударили по колонам Ільського та Слов'янського НПЗ. Це ключові технологічні об'єкти заводів. Що там будівки? Ти піпець. Собачі очі. О, вот він какой вам. Бігу, блин! Вот, дрон попал, скорее всего, в какую-то установку. Загорелась установка. Офигеть. Все, полыхает. Сейчас, да, попал. Да, да.